опублікувати список недобросовісних підприємців, якщо ті не перестануть підвищувати ціни, мають намір у Каневі. Управління економічного розвитку міськради повідомило, що має інформацію про те, що в часи, коли всі згуртувались і працюють для перемоги, деякі наживаються на ситуації, продають товари та послуги за завищеними цінами. Зараз ми формуємо список неетичних підприємців. Якщо ситуація не зміниться, ми оприлюднимо назви, адреси та прізвища власників, зазначено у повідомленні.